Зараз проходить у нас тиждень вакцинації. Ми всі знаємо, що вакцинація – це надійний захист від інфекційних хвороб. Ну, зараз дуже є актуальним питанням вакцинація проти COVID-19, тому що в усьому світі існує пандемія COVID-19. Враховуючи те, що ми працюємо в пологовому будинку, для нас актуальним є питання вакцинації вагітних жінок. Вакцинація проти COVID-19 у вагітних жінок не протипоказана, вона навпаки показана і вже доказано доказовою медициною, що 22 дитини із 1000 вагітних, які перехворіли на COVID, помирають. Тому вакцинація захищає і мати, і дитину від важкого перебігу COVID-19 і від захворювання дитини. Вагітні можуть щеплюватися двома видами вакцини – це Pfizer і AstraZeneca. Вони не мають в своїх противопоказаннях вагітності. Ці вакцини є у нас у місті, і вагітні можуть пройти щеплення в центрах первинної допомоги. В пологовому будинку дитину вакцинують проти двох тяжких захворювань – гепатит Б та туберкульоз. Обидві вакцини є безкоштовними, вони закуповуються за державні кошти. Перший етап вакцинації проти гепатиту Б проводиться в перші 24 години життя малюка. Це дає можливість захистити його з перших годин його життя. Рекомендований вік для вакцинації БЦЖ – це 3-5 доба життя. Але якщо за якихось обставин це не було зроблено в пологовому будинку, це також можна провести у дитячій поліклініці. Ми закликаємо батьків відповідально відноситись до здоров'я своєї дитини та проводити щеплення вчасно.